кинувся в село. І не дивно, бо під моїм вікном авто. І з тусою сьогодні все чудово. Дуже швидко одягнув штани, на ноги кроси, вискочив не босий. Сів у машину і рушили туди, куди. Не знаю сам зі мною мої люди. Їдемо поволі, я на приколі. Дивлюсь у вікно, і йдуть знайомі. Дівчата, як у вас справи? Стрибайте сюди і поїхали з нами. У мене є плани на сьогодні. Можу закластися, що ви не будете в одні. З вами MC, скажу не раз. Ми їдемо туди, де буде все гаразд. Слухай, слухай. Веселий, чекають тусу на дорозі, погляд на годинник, не вовсі, вони будуть з нами. Діка посмішка, тримаючи пакетик шмалі, задні дві високі кралі, тусу теж чекали. Вони знали, на що йдуть, вони знали, погляд за горизонт, тусі туса, ми стали біля буса, а усі ми готуйте бульбуля вдали. На задньому сидінні зі мною дві кралі, ага, непогано їдемо далі, натисне педалі, водій робить свою справу, автомобіль летить, летимо вперед, обертаються колеса по попереду, траса гриби мене без напаса. Усе гаразд, пролітають повз мене проблеми. Я знаю, що є кращі теми. Слухай, слухай. Назад, там їде бус, подивись вперед. Ми їдемо туди, дивись сюди, слухай сюди, їдемо. І я не знаю, куди ми приїдемо. Ось на дорозі момент MC веселий. Він озирнувся, почувши мої децибели, і приєднався до веселого вояжу, увійшовши до складу мого екіпажу. Мій екіпаж йде позаду, банда підтримки, повний бус народу. Я у кремсоду накидаю льоду і запиваю вогняною воду. Ай, непогано, мені нормально, бо я почуваю себе натурально. Потім на колесах ніхто не буде сумувати, все буде гаразд, будемо гуляти.